Музично-театральна бібліотека хоче привітати рідне місто зі святом. Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня міста всі, хто любить Харків, та побажання спокою, злагоди, добробуту і мирного неба. Яким же є наше місто? Харків – місто розумних сміливців. Місто, що попри обстріли та руйнування продовжує жити, допомагає іншим і зустрічає тих, хто повертається додому. Харків не втрачає своєї краси і є простором, де кожен не боїться висловити свої думки та творчі ідеї. І віримо, що ми неодмінно разом будемо, як у довоєнний час, насолоджуватись цікавими лекціями, творчими зустрічами, музичними вечорами і виставами, створювати красиві речі разом на шоу і майстер-класах, читати і обговорювати книжки та зустрічати з рідними і друзями у затишних куточках міста, серед яких неодмінно буде і музична театральна бібліотека. Нехай процвітає наше місто, яке вірить у перемогу України. Зі святом!